Опозиційні платформи «За життя» вимагають притягнути до кримінальної відповідальності винних за напад на народного депутата Тетяну Плачкову. Кажуть, на неї напали представники силових структур на чолі з керівником одеської поліції. Їх викликав голова обласної адміністрації Сергій Гриневецький, коли опозиційні депутати намагалися відстояти чесні вибори та право новообраних колег на реєстрацію. Опозиційні платформи «За життя» вимагають провести об'єктивне розслідування, а на цей час відсторонити Сергія Гриневецького від виконання обов'язків.